Вінкс. Блум подалася на канікули до Гарденії, щоб навідати любих батьків. Венесі погрожують два підозрілі типи, але Блум захищає маму завдяки знанням, здобутим в Алфеї. Вона дізнається дещо неприємне про своє минуле, і тепер її мучать сумніви. Темний секрет Блум. Відповідай, Мірто. Це було просте питання. У першу ніч, коли місяць у повні, не можна накладати закляття трансформації, бо місячні промені можуть негативно вплинути на чари, призвівши до небажаних змін. Дуже добре. Але ти відповідаєш неупевнено. Хороша відьма має бути упевненою. Міс Магікс, де твоя корона? Глянь, яка вона потворна. Молодець, Джудіт, відмінно. Блум, ваша черга. Тихо, дівчата, чудова робота, Блум. Сідайте на місце. Наступна. Оскільки я хороший друг, то пішов з ним. Тоді... Блум, що сталося? Я тебе засмутив? Ти тут ні до чого. Я просто думала про батьків. Я заплуталася. Купа питань лишилася без відповіді. Зараз я впевнена тільки в тобі і у Вінкс. Може, ми знайдемо якісь відповіді? Просто я хочу знати все, звідки я, чому у мене є ця сила. Це непрості питання. Розумієш, я гадаю, відповідь може бути у Хмарній башті. Аби ж потрапити в їхній архів. Не думаю, що це складно. Якщо хочеш, я допоможу. Це ризиковано. А навіщо ж, друзі? А що як на вітрольоті? Башта дуже висока. Не проблема. Лети поряд зі стіною, піднімаючись зигзагами. Скайо, не турбуйся, я буду обережний. Я знаю, але річ не в тому. Все буває, і в цьому випадку помилка призведе до падіння. Слухай, я пообіцяв Блум допомогти. І зроблю це, я їй потрібен. Гаразд, просто не кажи, що я не попереджав. Може, ще раз проговоримо? Так. Я знаю, кого зацікавить ця інформація. Дарсі. Рівене, чого тобі? У мене є новини. Добре. Дуже добре. Привіт. Вибач, що налякав, але обережність передусім. Правильно. Уяви, якби тебе спіймала Грізельда. У нас мало часу. Стрибай. Зараз? Облетіти башту не так просто. І навіщо відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні?
Затримка на 3 хвилини зірве нашу місію? Гадаю, ні. А що? Просто я в піжамі. Ні за що. Після конкурсу «Міс Магікс» я нікому не покажуся на очі. Іди, Мірто. Я хочу побути сама. Не дорікай собі. Це ж не твоя провина. Айсі, Дарсі і Стормі зіграли з тобою злий жарт. Тримайся від них подалі. Люсі, ти змінилася. Я тебе не впізнаю. Ти не розумієш. Я хочу бути, як вони. У їхній команді. Я не хочу бути невдахою, як ти. З тебе знущаються, насміхаються і просто ігнорують. Мені набридло бути порожнім місцем, як ти, Мірто. Я хочу стати Трікс. Зроби ласку. Відчепись зі своїми порадами. Люсі, навіщо ти так? Скажу чесно, Мірто. Ти жалюгідна. І я не хочу бути такою ж. Кляті Трікс. Люсі почала з ними спілкуватися і стала дуже злою. Дістали ті гарпії. Я довго терпіла. Треба змінити ситуацію. Ми з Люсі були подругами. Я не дозволю тим божевільним збити її зі шляху. Сурія вакон воланд ін переджумалав. Давай, Мірто, зосередься на Трікс. У тебе вийде. Сурія вакон воланд ін переджумалав. Сестри, у мене є план. Ми навіємо Блум брехню, яка її злякає. А потім наблизимось і вирвемо силу просто із серця. О, ні, це жахливо. Треба знайти ту дівчинку. Люсі відвернулася від мене через Трікс. Я їм помщуся. Попереджу Блум і відкрию їй їхній задум. Вобі над волом, есере авіта! Ми майже на місці. Тримайся. Обережно. Один хибний рух, і ми впадемо. Усе гаразд? Так, я в нормі. Що то було? Їм не потрібні протиповітряні установки. На такій висоті достатньо просто дестабілізувати нас. Але вони не на тих напали. Тримайся! Блум, ти як? Злякалась? Ні, можеш не вірити, але ні. Кажу тобі, Тіммі крутий. Він завантажив карту башти у систему GPS. Чудово, ми точно не заблукаємо. Це тут, архів за цими дверима. Блум, подумай, ти впевнена? Я маю знати правду. Тут усе змінилося. Не розумію, де шукати. Гляньмо на це. Це одна з легендарних утрачених книг, у якій за переказами є відповіді на всі питання. Утрачена книга? Я про неї не чула. Вона перед тобою. Став питання. Скажи, хто я насправді? Ha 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 ha!
Що таке? Що ти бачила? Я... Мене створили три люті відьми. Ставши феєю, я перетворюсь на їхню ляльку. Ні, ти... Лихі предки. Не може бути. Будь ласка, Брендоне, не стій там, допоможи мені. Брендоне? Брендоне, що ж удієш? Я невинна, це моя доля. От яка вона, правда. Я невинна. Будь ласка, підвези мене в Алфею. Іду. Так, хвилиночку. Я запізнилась? Я тут не тому. Блум так і не повернулася. Справді? Так, ми усюди шукали. Блум ніде немає. Навіть розмовляли з Брендоном. Він сказав, що привіз її додому, але вона так і не повернулася. Її треба знайти. Уже ранок, а я ще не добралася до Магікса. Я маю повернутися до Гардинії, інакше вимір опиниться в небезпеці. Судячи з моїх емовидінь, я неподалік. Я щось відчуваю. Он вона. Хто там? Хто ти така? Привіт, я Мірта. Привіт. А я Блум. Я знаю. Справді? Я шукала тебе. Ти маєш дізнатися дещо важливе. Трікс, тебе надурили. Не випендрюйся, Стормі. Так ти весь ліс спалиш. Ти сказилась? Пробач, у тебе під ногами була почвара. Сестри, нагадую, ми шукаємо Блум, сварок у плані не було. Айсі, пробач. У нас проблема. Треба щось робити. Знаю. Блум можна знайти, вдавшись до наших сил. Точно. Тепер до справи. Отже, в який бік йдемо? Це просто. Дехто бачив тут Блум. І ми стоїмо на цьому свідку. Трава? Гарний здогад. Золотий пилок! Класно! Дивіться, Блум пішла туди. У трави чудова пам'ять. Я створю ультразвукову хвилю, щоб прочесати район. Музика.
Сканування завершено. А я проаналізую дані. Так, ясно. Живу істоту виявлено отут. Ця точка – Блум. Тепер моя черга. Я вдамся до своєї яскравої краси і сонячної сили. Ми побачимо світло. Це все? Роби вже щось? Гаразд. Світанкове сонце. Я сонце, що світить над темним лісом, бачите? У мене теж бувають ідеї. Я знала, що моя допомога знадобиться. Я ж така вродлива і незамінна. Розумієш, Блум? То була підла каверза. Я так заплуталася. Хто ж я? Звідки у мене сили? Хочеш знати, звідки у тебе сили? Вони скоро стануть нашими, тож можеш не хвилюватися. Бачу, ти не сама. Відьмочка, що перетворює емоції на видіння. Із вас вийде гарна парочка. Парочка невдах. Ви мене надурили! Ви злі! Злі? Ні. Ми жорстокі! Годі тобі, Фурія. Влаштуємо чесний бій. Не переймайся. Не витрачай енергії. Хотіла надурити королеву чорної магії нікчемною ілюзією? Нікудишній фокус. Час розплати настав. Тобі буде боляче. Лишилося тільки знищити цю досконалу крижану скульптуру і вирвати силу із серця Блум. Це... Хто та дівчинка? Відчепіться від них! Докучлива мошкара! Я вас ненавиджу! Вам не перемогти! Розслабтеся! Зараз я з ними розберуся! Вона мені завадила. Це було нерозважливо. Досить, Мірто. Ти мені набридла. Дістала. Ти докучливий маленький гарбуз. Так. Чом би ні? Ні! Все гаразд. Надзвичайний сплеск енергії. Де Блум? Вона зникла. Кірка на це? Аго! Я тут! Блум!
Рада вас бачити. Що ти зробила з відьмами? Не хвилюйся, вони отримали по заслугах. А це що за дівчинка? Це Мірта, вона мені допомогла. Ми нічого не вдіємо, бо Айсі вдалася до чорної магії. Ми знайдемо спосіб зняти закляття. Солодких снів. Після сьогоднішніх подій тобі треба відпочити. Не турбуйся, Мірто. Доки ми не знімемо закляття і не розвіємо чарів, я про тебе подбаю. Слово Вінкс. У наступній серії Блум пригнічують нещодавні перипетії. Їй треба поговорити з тим, хто її зрозуміє. Рагунда розкриє завісу над її минулим і Дафні, голос якої Блум постійно чує. Конверт з відповідями на тестові питання Візгіса стане справжнім випробуванням. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».